Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі Шаркус. І сьогодні ми поговоримо про те, як заробляти гроші в інтернеті. Сьогодні я вам розкажу, чому у вас не получається заробляти і як заробляти на ютубі. Більше буде відео про те, як заробляти на ютубі, але також в цьому відео я розкажу вам, чому вам не получається взагалі заробляти хоч пару копійок, там, наприклад, 2-3 тисячі гривень в місяць. Це досить таки непогані гроші для того, щоб просто без вкладень заробляти ось такі гроші в інтернеті. Про це все ми зараз з вами поговоримо. Ось, якщо вам цікаво, тому обов'язково додивляйтеся відео від початку до кінця, тому що в цьому відео я вам розкажу декілька секретів, які ви зможете використати і починати заробляти ось ці гроші в інтернеті. Це буде досить таки непоганий додатковий заробіток для вас, наприклад, якщо ви заробляєте там на своїй роботі максимум, там, давайте візьмемо 5-6 тисяч гривень, ось, і плюс ось цих 3-4 тисячі гривень, якщо це ви будете використовувати, плюс ось цих 3-4 тисячі гривень, це буде досить таки непогано для вас, тому що це майже, скажімо, майже 70-80% плюс до вашого основного заробітку в вашому житті, ось, і це вже дозволить вам жити набагато краще і почати працювати над собою, можливо, це відкриє вам якісь нові можливості. Ну що ж, друзі, давайте переходимо до мого ютуб-каналу, точніше до статистики мого ютуб-каналу. Як ви бачите, заробляю в місяць я на даний момент, ось це приблизно 7361 гривня. Чому так? Зараз дохід упав, через те, що ви бачите, все показує на те, що в мене дохід упав. Бачите, тут мінус, бачите, тут також мінус. Ну, не то, що не мінус, а статистика показує, що все упало. Раніше там була зелена стрілочка, тепер тут стрілочка сіра, і це показує, що дохід набагато менший, ніж зазвичай. Як бачите, тут все пише. Я зараз перейшов до вкладки «Мій заробіток», тому що, я думаю, це більшість з вас інтересує, скільки я заробляю з свого ютуб-каналу. Це є 7300 гривень. Це давайте заокруглимо. Давайте я перейду до вкладки «Ось тут дохід», і зараз я зможу вам показати ось, скільки я заробляв у місяць, наприклад, січень, грудень і листопад. Зараз я покажу вам тільки за січень, щоб не дивитися і так далі. І далі йде лютий, березень, дивіться. Січень був найбільш прибутковий для мене, це 20 тисяч у місяць, друзі. Це, ну, погодьтеся, є дуже великі гроші. Зараз в Україні 20 тисяч гривень заробляти без вкладень і займаючись тим, що вам подобається, ніде вам не будуть платити. Ось YouTube дає вам можливість на цьому заробляти гроші. Далі лютий є 15 тисяч разом з березнем. Ось квітень пішов вже 11. І далі травень, червень. Бачите, травень був 8 тисяч. Ну і червень, зараз я за червень ще не получав гроші. Зараз з якого числа? Не брехати вже, 21 числа сьогодні, ось і 5 тисяч. Ну, я думаю, можливо, получиться знову ж таки 8 тисяч вкластися. Тобто 8 тисяч, можливо, получиться заробити мені зі свого ютуб-каналу. Але знову ж таки, друзі, я кажу, що я просто записую те, що мені подобається. І ви на цьому всьому також зможете заробляти. А зараз я розкажу, чому ви не заробляєте. Як ви бачите, це ось такі суми, і якщо порахувати за 10-1 рік, тобто 10 місяців-1 рік, це є дуже великі гроші, тобто ви могли їх класти в криптовалюту, ви могли щось, наприклад, добудувати у вашій хаті, чи почати працювати над собою, чи вивчити ваших дітей і так далі. Це я просто так сказав, що це є досить таки великі гроші і відкриває вам набагато більше можливостей, ніж ті, які зараз, наприклад, максимальний ваш заробіток, наприклад, складає там 5 чи 6 тисяч гривень. І плюс, наприклад, ось цих взяти 20 тисяч, ну, погодьтесь, це можна поїхати відпочити, можна почати вчитися, чи дивитись якісь курси і так далі, ну, тобто розвиватися, ось. А за допомогою того, що ви просто працюєте на своїй роботі, друзі, і дивитесь, наприклад, відео в Ютубі, як хтось там заробляє, і ви не дивитесь це як нагоду навчитись, а ви дивитесь, ось ви там, наприклад, можете написати, ой, та ти там обманюєш того чи іншого, ой, ти там взяв рекламу в того чи іншого, наприклад, там Парімач чи ще якась реклама. До речі, друзі, багато хто мені писав, що це реклама була в мене на попередньому відео, що я там ставив на Україну. Друзі, це не реклама. Якщо б я хотів, я б залишав там свої якісь посилання і реферальні і так далі. Ніякого посилання, можете перейти подивитись під відео, не було. В принципі, якщо б запропонували, я б, можливо, навіть і не відказався. Але зрозумійте, що багато хто з вас пише, вже написали, що ой, ти там продався, там реклама, відписуйся і так далі. Друзі, якщо б ви заробляли гроші на Ютубі і вам пропонували
Ну, я не знаю, скільки там будуть пропонувати, наприклад, компанія Parimatch, щоб просто зняти якесь відео на їхньому сайті, ось. Але якщо вам пропонували, ну, просто поставте собі запитання. Зараз, звичайно, що ви скажете, ой, я би не продавався і так далі, я би знімав контент. Друзі, для того, щоб знімати якісний контент, потрібно вкладати сюди гроші. І, звичайно, що в мене нема такого, там, що в мене там дорога камера, я дію дорогий мікрофон і так далі. Але я над цим працюю і в подальшому також хочу розвиватися і вже куплю камеру і куплю якийсь мікрофон для того, щоб знімати більш якісніші відео. Але на даний момент мені поки що так зручніше. Ось. І ви просто говорите, і завидуєте. Не потрібно заздрити там, наприклад, тим чи іншим людям, в яких це все вийшло. Ви зараз говорите через те, що ви сидите на дивані і це просто так умовно кажу, через те, що ви, ну, у вас немає сміливості завести свій YouTube канал, у вас немає сміливості почати хоча б заробляти якісь копійки в інтернеті, чи ось відкладати, наприклад, ви заробляєте там 5 тисяч гривень в місяць, відкладати хоча б 500 гривень в місяць, ось просто нехай стоять збоку. Якби подушка безпеки, ось. А потім, можливо, додати ще плюс тих 500 гривень, плюс 100 гривень будете відкладати, вже 600 гривень будете відкладати, 500 буде йти на подушку безпеки, а ось 100 гривень, наприклад, вкладете в криптовалюту. Ви не робите це через те, що ви постійно тратите більше, ніж заробляєте. Ви влізаєте в кредити, ви тратите гроші на те, на що не потрібно тратити. А могли б ці гроші потратити в криптовалюту, наприклад, якщо б ви це робили на протязі року, ось, і, наприклад, зараз вам скільки, ну давайте візьмемо просто середньостатистичного українця, 25-30 років, наприклад, і якщо б ви це робили на протязі 10 років, друзі, і вкладали в біткоін чи взагалі в криптовалюту, ви зараз би були мільйонерами. Але у вас такого немає, ви краще підете на роботу, будете робити кожного дня, зранку до ночі, на тій роботі, яка вам не подобається. І все, і ви просто Працюєте. У вас навіть немає думки про те, щоб поїхати десь відпочити. Я вже навіть не говорю за кордон. Ви бачаєте, що якщо я так кажу, можливо, це когось не стосується, але більшість, чому так? Тому що я бачу, що більшість українців на це взагалі і про це взагалі не думають. А це не так, друзі, тому що якщо ви будете завжди працювати і взагалі не будете відпочивати, ви просто себе заженете. Ви просто не кайфуєте від вашого життя. Для чого жити ось таким життям, де зранку до ночі на роботі і ви виживаєте, ви живете від зарплати до зарплати, вам не вистачає, ви залізаєте в кредити, а потім ще плюс ці кредити, і це взагалі вас так заносить, що потрібно їхати десь за кордон, щоб цей кредит вже віддати, друзі. Ви могли поїхати за кордон, якщо б не брали ці кредити. Потім ці гроші, які ви заробили, частину, можливо, так потратили, можливо, частину вклали десь в криптовалюту, ще щось. Звичайно, що багато хто з вас каже, що це криптовалюта, це все обман і так далі. Але, друзі, мільйони людей на цьому всьому заробили. І так, звичайно, зараз долар упав, всі напудились, вибачаюсь, не долар, а біткоін упав, всі напудились, попродавали і так далі. І на цьому заробили ось ці довгострокові інвестори, які просто купили і забувають про це все. Звичайно, що коли біткоін виросте по 100 тисяч, вже будуть казати, ой, та вже пізно, я та втратив той момент, я міг купити, а я не купив. І 80-90% це ось таких людей, які просто говорять і нічого не роблять. Говорять, що всі блогери продалися, рекламують там ставки на спорт і так далі, друзі. Зрозумійте просто одне, що якщо ви були на нашому місці, я не буду зараз за всіх казати, просто кажу, якби були хоча б на моєму місці, вам би запропонували там якусь прорекламувати якийсь сайт чи ще щось, я даю відсотків так 90-97, що ви би просто погодились. Тому що, друзі, звичайно, що якщо це не обман і так далі, але якщо ви дивитесь на це все і працюєте над собою, тому вам потрібні ці гроші для того, щоб розвиватися. Тому що якщо ви будете деградувати, постійно буде у вас цей спад, в кінці кінців ви прийдете до того, де починали. Тому ось таке відео, друзі, я хочу записати для вас, щоб ви перестали вже критикувати всіх блогерів, які чогось добилися. Так, можливо, є такі люди, які там зараз ставлять себе дуже високо, що ми там чуть не пуп землі, я не знаю, як правильно сказати, там вже все, всі навколо них крутяться і так далі. Це неправильно, в принципі, а можливо, не знаю, це їхнє ставлення до вас.
до їхніх підписників, тому не знаю, з якої сторони повага і так далі. Але я кажу, що просто навчіться цінувати і брати. Тобто ви дивитесь на таких людей, і вас просто це все нервує, ви дивитесь, ой, у них там вийшло і так далі. А просто подивіться з іншої сторони, як вони це зробили, чому вони це зробили. Можливо, спитайтеся, як це у них вийшло. І це також вдасться вам. Якщо вдалося їм так заробляти гроші, тому 100% це зможе зробити хтось з вас, наприклад, людина, яка дивиться зараз це відео. Тому тут нічого страшного немає. Якщо в однієї людини вийшлося, вийшлося всіх. І запам'ятайте одне, нічого неможливого немає. Є неможливо до тих пір, поки це хтось не зробить, і воно стає вже більш реальним, і вже люди на це дивляться, як на реальний здобуток тої чи іншої людини. Тому, друзі, працюйте над собою, розвивайтеся, вкладайте гроші в себе, інвестуйте гроші в себе, тому що найкраща інвестиція – це буде у вас. Ви точно тут нічого не втратите. Ви будете розвиватися, ви будете вдосконалюватись, і якщо ви будете спеціаліст в своїй роботі, ви будете ставити самі свою ціну, яку ви хочете заробляти в місяць. Будете відпочивати за кордоном. Ну, я не кажу, що потрібно відпочивати тільки за кордоном. У нас в Україні теж є дуже багато місць, на яких можна поїхати відпочити і отримати кайф від того, що ви просто відпочиваєте десь в нас в Карпатах чи в Одесі на морі. Тому, друзі, я знову ж таки повторююсь, ось таке якесь відео інформаційне вийшло. Я просто кажу, що ви можете ось такі гроші, бачите, 19-15 тисяч, навіть 10 тисяч ви можете заробляти свого YouTube-каналу. Створюйте свій YouTube-канал, беріть ваш телефон, беріть якийсь мікрофон чи з навушників мікрофон. Зараз досить таки непогана гарнітура, де записує ваш мікрофон. Знімайте те, що вам подобається. Знімайте, як ви живете, знімайте, як ви щось робите, що, можливо, 50% населення України цього не знає. Якщо ви знаєте англійську мову, це ще прекрасніше, тому що ви можете знімати на англомовну аудиторію і заробляти десятки раз більше, тому що ви знаєте, що в нас набагато менше платять, ніж англомовні аудиторії. Працюйте над собою, і все у вас, друзі, вийде. Я буду завершувати, ось таке відео вийшло. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково натискайте на лайк, підписуйтесь на мій YouTube-канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Таким чином вам прийде сповіщення, що на моєму YouTube-каналі вийшла нова схема заробітку або якесь цікаве відео, яке допоможе вам заробляти гроші в інтернеті. Всім пока, друзі, до наступного відео.